Катруся? Катруся? Йо, бабусь, я зараз поїду на ярмарок, тому залишаю тебе на господарстві. Буде час, протри пил та підмети підлогу, а я після обіду повернуся та щось смачненького тобі привезу. Добре, бабуся. От тільки вазу мою не чіпай. Її мені твій дідусь подарував. Це така дорога річ для мене. Вона весь цей час стояла у шафі, але я вирішила її поставити на чільне місце, щоб очі радувала. Не турбуйся, ба, все буде добре. Угу. Раз я пообіцяла бабусі прибратися, прямо зараз і почну, тому що пізніше ми з Іванкою домовилися погуляти. Спочатку я протру пил. Бабуся мені заборонила торкатися цієї вази, але ж я обережно її протру, нехай сяє від чистоти. Що я накоїла? Я розбила бабусіну вазу, і що ж тепер буде? Що я бабусі скажу? Не знаю, що робити, як сказати бабусі про її улюблену вазу. Ай, скажи, як є, все одно вже назад нічого не повернеш. Дякую, заспокоїла. Ти хоч розумієш, що ця ваза була пам'ять від дідуся? Розумію, але що ти пропонуєш? Я не хочу, щоб бабуся знала, що вазу розбила я. Нехай краще подумає на кота Мурчика. До нас у дім, крім нього, більше ніхто не заходить. Ну чого ж, у тебе ще буваю я. Скажи тоді бабусі, що це я вазу розбила. Іванка, мені зараз не до жартів. А я й не жартую. Тобі ж все одно кого обвинувачувати. Головне, щоб ти вийшла суха з води. Взагалі-то я тобі як подрузі розповіла, а ти? Ти просто не на моєму місці, тому й не розумієш. Краще я піду сама розберуся. Все одно брехня до добра ще ніколи не приводила. Мурчику, іди до мене, котику, де ти? Мур-мур-мур-мур. Що тобі? Слухай, Мурчику, пішли зі мною в хату. Я тебе кормом пригощу. З чого така турбота? Бабуся поїхала на ярмарок і мене на господарстві залишила. Ну, тоді пішли. Поїсти я не відмовлюся. Пішли, Мурчику, пішли. Проходь, проходь, Мурчику. Ну, іде мій корм. Я бачу на підлозі тільки уламки скла. А якого скла? Ти що, не бачиш? Ось. А, Мурчику! Ти що, розбив бабусіну вазу? Нічого я не розбивав, Мур. Краще кажи, де обіцяний корм. Бабуся прийде, нагодує, а ти поки у хаті посидь. Ти куди? Мало того, що жаднюха, так ще й брехуха. Оце так. Зараз бабуся прийде, зайди у хату, а там кіт Мурчик біля розбитої вази. От вона все і побачить на власні очі. Мені брехати не прийдеться, а я поки десь ховаюся. Де ж мені сховатися? Ось там, біля куща. Зараз порадую Катрусю смачними тістечками. Ой, Катруся! Катруся! Бабуся, привіт! Нарешті ти повернулася. Мурчику, а де Катруся? Не знаю. Твоя брехуха зачинила мене тут, у хаті, та пішла. А це що таке?
А це скло замість обіцяного корма. А як шкода. Мурчик, чому ж ти такий неуважний? Ага, здається, я зрозумів, що ніякий корм на мене тут не чекав. Ця брехуха мене підставила. Сама вазу розбила, а на мене свою провину вирішила перекласти. Але ж я, бабуся, тебе знаю. Ти завжди її захищаєш, тому думай, що хочеш, а я піду. А, ось ти де. Ну що, добрехалася? Завдяки тобі бабуся прогнала мене, і тепер мені нікуди йти, і це все на твоїй совісті. Як же так? Цього не може бути. Як шкода, як же так сталося? Але на хвилинку не можна залишити Катруся саму вдома. Бабуся, бабуся, будь ласка, не проганяй Мурчика. Він ні в чому не винний. Це я вазу розбила. А на нього хотіла свою провину перекласти. Якщо ти мене виженеш, мені є куди піти, а Мурчику ні. Що? Так це твоїх рук справа? Так, вибач, я скоїла негарно. Ну і що саме, розбила вазу чи наклепала на Мурчика? І те інше. Добре, що ти це зрозуміла. А свого Мурчика я б ніколи не прогнала. Не знаю, звідки ти це взяла. Проте я знаю. От Мурчик, як перехитрив мене. Запам'ятай, Катруся, все таємне зарано чи запізно стає явним. Це я вже зрозуміла, ба. А як же твоя ваза? Це ж пам'ять від дідуся. Тепер її більше немає. Пам'ять про дідуся назавжди живе в моїх думках та у серці.